Танкові підрозділи Нацгвардії майже готові до бойових дій. Навчання танкістів уже на заключному етапі. Підрозділи уже відпрацювали усі можливі маневри та готові до виконання завдань в умовах бойових дій. І якщо буде потрібно, можуть швидко відправитися у зону АТО. Навчання проходять у визначені терміни, які терміни дають можливість підготувати і провести злагодження відповідно екіпажей, підрозділів танкових для виконання задач в умовах бойових дій. Ми досягли тої мети, яку перед собою ставили. Механік-водій наїздив той кілометраж, який йому положено. І зараз ми бачимо злаженість підрозділів виконання бойової стрільби.